Росія розраховує кинути на війну в Україні близько 1 мільйона людей. Принаймні такі плани малюють у Кремлі. Чи має ворог достатньо ресурсів, щоб спорядити, навчити і підтримувати таке військо? Від 24 лютого ми бачили достатньо не надто хороших прикладів із у 5-ро меншим контингентом загарбників. Як реагують десь у далекій Якутії на плани призивати усіх? І чи варто очікувати щось від російських акцій протесту? Про тверезу оцінку російської мобілізації та про майбутню перемогу України, до якої докладається увесь світ. Дивіться хроніку подій 211-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. План на мільйон. Мільйон мертвих російських окупантів. Видання «Нова газета Європа» з посиланням на джерела в кремлівській адміністрації з'ясувало зміст таємного пункту в путінському указі. Кажуть, що під грифом для службового користування приховали саме чисельність мобілізованих. І хоча публічно в Москві кажуть про необхідність призову 300 тисяч резервістів, та насправді бункерний дід планує мобілізувати 1 мільйон людей. Ради России, ее великой истории и великого будущего. Коли ти мертвий, то про майбутнє можна вже і не думати. В Американському інституті вивчення війни заявляють, що так звана часткова мобілізація аж ніяк не вирішить російських проблем. І значної бойової сили у ворога впродовж найближчих місяців не з'явиться. Ймовірно, примусово набраних армійців вистачить, щоб підтримувати чисельність ворожого війська протягом 2023 року. Але український контрнаступ в осінньо-зимовий період не зупиниться. І поки на Кубані перекидають танки, які бачили ще Брежнєва, то десь в Якутії потенційні резервісти із сумом спостерігають за агітацією на вулицях. Все, мобілізація. Майже на 8-му місяці Великої війни росіяни чомусь збагнули, що вона значно ближче, ніж їм здавалося. Але якщо охочих протестувати в 140-мільйонній країні раніше не спостерігалося, то тепер, коли йдеться про особисті інтереси, мітинги без особливих претензій на масовість відбулися у низці російських міст. Правозахисники повідомляють про 1328 затриманих. Ті ж, хто не надто цікавиться політикою, могли спостерігати за процесом із затишних кав'ярень. Спокійно, ніякої паніки немає. Гасло російських воєнних пропагандистів під час харківського контрнаступу тепер варто повторювати і для самих жителів країни-агресорки. Інтернет-ресурс Flightradar публікує показові дані з десятками авіарейсів, які щохвилини прямують із тимчасової федерації до усіх можливих країн, куди ще досі пускають росіян. На кордонах із Грузією чи Фінляндією черги з автівок. Фіни вже заявили, що хочуть переглянути правила і також заборонити в'їзд російським мандрівникам із шенгенськими візами. Голова тамтешнього МЗС наголосив, що Фінляндія не хоче бути транзитною країною. Найкраща ситуація для московитів і на кордоні з Казахстаном. Не видать конца і края легкових машин. Всі бігуть з Росії. А ймовірно, доведеться бігти із Криму. Колишній командувач армії США в Європі, генерал-лейтенант Бен Годжес, відреагував на ядерні погрози Путіна. Каже, що у разі, якщо Кремль насмілиться використати ядерну зброю, то США зможуть повністю знищити Чорноморський флот або ж військові бази Росії у Криму. Про марність кремлівських погроз і необхідність об'єднатися довкола України говорять і світові лідери. Канада засуджує безвідповідальну ескалацію війни Путіним, його часткова військова мобілізація, його ядерні загрози, а також поспішні російські референдуми, спрямовані на спробу анексії частини України, є неприйнятними. Поведінка Путіна лише свідчить про те, що його вторгнення провалюється. At this crucial moment in the conflict, I pledge that we will sustain
У цей вирішальний момент конфлікту я обіцяю, що ми будемо підтримувати або збільшувати нашу військову підтримку Україні стільки, скільки буде потрібно. Поки я це говорю, нова британська зброя надходить в Україну, включно з більшою кількістю далекобійних ракет. Ми не заспокоїмося, допоки Україна не переможе. У всіх цих сферах, на всіх фронтах настав час діяти. І Збройні сили України діють щодня. За минулу добу ще 400 окупантів не дочекаються зими. Також ЗСУ знищили 9 російських танків та 28 бойових броньованих машин. Відмінусували у ворога ще одну артилерійську систему. Провели невтішну технічну діагностику ще для 20 одиниць автомобільної техніки. Вивели з ладу ще одну систему ППО. Підбили крилату ракету та 9 безпілотників. А також відправили на приземлення ще один російський гвинтокрил. І на цьому українські захисники не зупиняються. У Нацгвардії повідомили, що в четвер їх бійці поцілили ще один ворожий гелікоптер Мі-8 десь на Запорізькому напрямку. Далеко, да? Попал! Попал! Друже, походу это то, что ты отработал. Твоя вертушка. Боротьба точиться на військовому фронті, на дипломатичному, але й на культурному також. На всесвітньо відоме американське ток-шоу Стівена Колбера завітав український міністр